Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події вівторка, 21 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні з 9 до 17 години у Хмельницькому на деяких вулицях не буде води. Водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідних мереж на вулиці Бандери. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницького водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, можливе призупинення водопостачання на вулиці Панаса Мирного, Залізняка, Зарічанська та житлових будинках на вулиці Лісогринівецькій. Різдвяні історії пропонує Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Про це розповів його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, колектив виконає без музичного супроводу як старовинні колядки та щедрівки, так і сучасні. Концерт відбудеться 23 січня о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Багато колядок, щедрівок оновлено, багато буде гарних старих добрих колядок. Це і «Нова радість стала», це і «Щедрик Клонтовича», це і Тетяни Лозинської буде колядочка дуже цікава, це і будуть колядки Ганни Гаврилець, використані з ораторії різдвяної «Буковинське різдво», це будуть і твори обробки, наприклад, Миколи Гобдича, наприклад, Сєгіна буде оригінальний твір. Набути стрункої статури і повернути собі гарну фізичну форму після свят швидше та ефективніше гуртом, каже тренер з пілатесу, фітнесу та белі-денсу Тетяна Дрозд. З її слів, саме після різдвяних свят у спортивних залах в Хмельницькому більше клієнтів. Як приводять себе у форму хмельничанки, на тренуваннях з пілатесу бачила знімальна група Суспільного. На вдих-видих, балансуючи на скручених гімнастичних килимках, дівчата втрачають калорії після різдвяних застіль. Одна із них, Олена Яновицька, розповідає, занять не пропускає, а на свята без пілатесу їй нудно. Приходимо ми всі. Тут не тільки, ще раз наголошується, фізкультура, тут спілкування, тут свій такий світ. І це дуже важливо, можливо, для сприйняття себе, кращого сприйняття себе. Так, ми, в принципі, зразу біжимо на тренування. Заняття веде тренер Тетяна Дрозд. Зазвичай хочу схуднути, але при цьому мають захворювання другі, сколіоз, тазобідерні сустави, голеностопи, дуже багато. Кожний рік все збільшується, збільшується. Тетяна займається фізкультурою щодня, від ранку до вечора, разом із чотирма своїми групами і каже, після роботи встигає із домашніми справами. Все встигаю. Ну, коли не встигаю, то діти допомагають, чоловік допомагає, але встигаю. Тетяна займається фітнесом, пілатесом, белі-денсом та ще кількома напрямками в сфері підтримки здоров'я. Як у ТРСІ – нова фітнес і програма. Все задля здоров'я і довголіття. Не тому, що модно, а тому, що правильно, каже тренерка. Можна займатися всюди, як хочете. Ну, просто мати бажання до цього, бути здоровим. На сьогоднішній день треба бути здоровим. Здоровим, тоді ти здоровий, щасливий. Ти маєш роботу, ти маєш любов, ти маєш все, ти маєш щасливе життя. Шлях до здорового і щасливого життя, розповідає Альона Свідерська, у неї був непростий. На заняття пілатесом дівчина записалася не для схуднення, а через проблеми зі здоров'ям. Боліла спина, дійсно, особливо, коли сидячі, у мене сидяча робота, виходить, і поясниця, напевно, що в кожної, ну, багатьох жінок були проблеми з цим. Після півроку пілатеса я про це забула, дійсно забула. Тетяна Дрозд переконує, для здорового життя людині потрібно рухатися і правильно харчуватися. З її слів, вона вже давно виключила зі свого раціону шкідливі та смажені на олії продукти. Люди в нас не грамотні, хоч і є Google, хоч і є багато інформації, але люди, молодь вже більш вона така навчена, вона вже вміє, вона вже знає. Люди більш такого старшого віку не розуміють, не знають, дуже погано харчуються і мають проблеми з здоров'ям. Спільні тренування та спілкування з однодумицями – найкращий метод дотримуватися здорового способу життя, розповідає Олена Яновицька. Вони починають себе любити, не боротися з якимись проблемами, вони починають отримати задоволення. І це, можливо, найголовніше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка, майстер спорту Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з фул-контакт карате. Змагання відбулися у Бельгії. За результатами змагань наша спортсменка вибирала перше місце в категорії 50 кілограмів.
Про це розповів хмельницький тренер з кіо кушинка і карате Іван Шимків. За його словами, це відбірковий чемпіонат для формування збірної, що буде відряджена на перший чемпіонат світу з фул-контакт карате, який відбудеться у травні цього року в Японії. Україну представлятимуть 5 спортсменів. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 8:30.